Нові можливості навчання іноземних мов. До Полтави приїхали 18 волонтерів з 4 країн світу – Єгипту, Китаю, Туреччини та Тунісу. Жили більше місяця у полтавських родинах. Кожного дня іноземці викладали для студентів з різними рівнями підготовки мови інших країн. Мета проєкту – якісна освіта та усунення нерівності. Тому завдання всіх проєктів і були спрямовані на вирішення цих проблем. Волонтери знайомилися з полтавцями, з місцевою культурою. Були ті, для кого це не новий досвід. Втім, серед іноземців приїхали й новачки. Я брав участь у волонтерському проєкті, який був пов'язаний з іншомовними школами. Я приїхав до Полтави десь числа 7 січня. Десь місяць назад я приїхав до Харкова. І це був мій перший досвід тут. Це були нові враження, щось нове у житті, тому що чудові відчуття, коли ти, наприклад, житель України, маєш змогу прийняти жительку Туреччини. Це чудово.